Мініатюрні лисиці з довгими вушками та короткою мордочкою. Є нічними тваринами, але також люблять приймати сонячні ванни. Населяють переважно територію Північної Африки. У Рівненському зоопарку представлені дві тваринки цього виду. Це феники, тварини мініатюрної такої породи, які проживають в Африці. Самоназвані вони так через особливий такий будову тіла. Це нічні тварини, мають великі вушка, близько 15 сантиметрів, які допомагають їм вночі чути майже всі звуки ось, і бути хорошими мисливцями. Вушка також допомагають їм утримувати терморегуляцію тіла, ось, адже вони пронизані кровоносними судинками, які охолоджують тіло тваринки. Адже в Африці дуже спекотно і в денну пору, незважаючи на те, що феник ховається, все ж таки температура повітря на нього впливає. Феники є всеїдними тваринами. Наздоганяючи здобич, можуть високо та далеко стрибати. Харчуються вони майже всім. Це можуть бути і корінці, які вони знаходять в піску, це можуть бути і залишки загиблих тварин, і м'ясо, різні дрібні савці, гризуни, також птахи невеликого такого розміру, яйця, рослини, які вони знаходять в пустельній місцевості. Феники дуже цікаві тим, що вони роблять певні запаси ось, і потім їх дістають. Феники дуже балакучі. Вони гавкають, скиглять, бурчать і виють. Живуть невеличкими родинами. Живуть вони в певних таких норах, тунелях. Близько 10 особин група може бути. Це дорослий виводок разом із своїми дитинчатами вже більш такого дорослішого віку. Цікавим є те, що зазвичай вони активні більше вночі. Ось поїдають також фрукти. Ось, і тому певний час вони можуть обходитися без води, адже отримують вологу із м'якоті та соку. Ось, ну і також м'ясо вони дуже полюбляють, адже всеїдні. Цікавим є те, що постійно щось шукають, мають такі гарні рецептори чутливості. Ось нюх, слух у них дуже гарно розвинений, а також особливо зір, адже вночі потрібно набагато краще бачити. Феники можуть бути і домашніми улюбленцями, але господарі мають зважати, що це нічна тварина, яка саме у цю пору доби поводить себе активно. Вдома тримати їх, звичайно, що можна, але для цього потрібні умови більше, скажімо так, для природних. Ось, тому що феник – це дуже така тваринка цікава, вона постійно активна в пошуку. Ось, і саме тому вдома він може шукати якісь певні жучки, якісь певні речі, які його зацікавлять, і тому пошкоджувати предмети. Саме тому для нього потрібна якась спеціалізована така територія. Ось, і в силу того, мабуть, краще тримати в зоопарках або в різних, скажімо так, заповідниках ближче до природи, де їм можуть забезпечити необхідний догляд.
щоб тваринка себе почувала комфортно, для неї теж потрібно певний такий світловий режим. Ось, адже феник – нічна тварина, і коли забагато яскравого світла, вона себе буде почувати не досить таки комфортно. Звичайно, якщо тримати вдома, то вона може і призвичаєтись, коли день, ніч, і поводити, відповідно, в день вона буде спати, вночі більш буде активна. Але, мабуть, це не буде подобатись господарям, адже коли господар спить, а тваринка десь бігає, щось шукає, щось може падати, щось якісь певні звуки, щось чуршить, тоді не дуже буде комфортно. Але, звісно, це певні умови, особливості, і кожен вибирає собі сам. Але, звичайно, для тваринки, якщо утримувати вже їх вдома, то треба вибирати те, що підходить саме їй. Людей та пугачів феники бояться найбільше, тому спіймати їх досить непросто. Звичайно, людей бояться, адже людина використовує їх як тварин, яких продають для домашніх колекцій, і їх вбивають, на жаль, заради їхньої такої гарної шкірки. Ось, бояться вони здебільшого тварин, які можуть на них полювати, більш крупніших, і також, звичайно, хижих птахів, вони теж можуть становити небезпеку. Ось, а так феник може дати собі раду, адже має дуже гарно розгалужену систему підземних ходів, де вони проживають своїми сім'ями, кланами. Ось, а загалом також в пустелі є певна така ландшафтна місцевість, де є чагарники, де є певна рослинність, і там їм теж зручно ховатися. Пару феники знаходять собі на усе життя. Виводити потомство можуть раз на рік вже із 6 або ж 9-місячного віку. Дитинчата може бути близько 5-6. Ось коли відбувається процес розмноження, саме коли вже тварини сатевозрілі, то вони стають здебільшого трішки агресивними. Ось, і після народження дитинчат самка з немовлятами перебуває в своїй такій норі. Ось, самець приносить їсти. І близько 2 тижнів самка вигодовує цих малесеньких таких, можна сказати, цуценят, тому що це порода псових, молоком вигодовує. Ось, а самець приносить їсти. Самка знаходиться до того часу з дитинчатами, поки в них не відкриються очі. Самця вона не допускає до малят, він лише приносить їсти до входу. У дикій природі ті тварини, як і решта, живуть значно менше, ніж поряд із людиною. І відповідно до того, якщо їх не полюють, якщо їх не зловлять, то також до 10 років в неволі, звичайно, інколи більше. Тому що догляд, особливі умови утримання збільшують їхній вік.